Шановні колеги, вчора керівництво нашої партії та фракції фактично перетнуло червону лінію і зрадило інтересам своїх виборців та українців. Вони голосували за русифікацію, коли обіцяли захищати українську мову та культуру. Тому ми, 10 народних депутатів, а це половина парламентської фракції «Голос», хочемо заявити про створення окремого об'єднання «Справедливість». Ми змушені констатувати, що фракція «Голос» вже 5 місяців як не існує в Верховній Раді, а її керівництво не представляє інтересів навіть половини партійців і депутатів Верховної Ради. Більшість керівництва зрадила своїм цінностям, які ми декларували на виборах, і принципам, за якими обіцяли працювати. Саме тому ми, половина парламентської фракції, об'єдналися в групу «Справедливість», щоб і надалі відстоювати інтереси українців, а не керівництва партії, фракції чи окремих олігархів. Ми і надалі будемо виконувати ту програму, за яку виборці «Голосу» віддавали свої голоси в 2019 році. Ми вважаємо неприпустимим підтримку нашою партією дерибанів столичної землі, за що зараз змушують голосувати депутатів Київради від «Голосу». Вони крадуть парки, вони крадуть дитячі майданчики і спортивні майданчики, замість того, щоб захищати їх від забудовників. А ми обіцяли захищати інтереси людей, а не окремих забудовників. Ми вважаємо неприпустимим знищення антикорупційних органів. А саме задля цього був зареєстрований законопроект керівництвом нашої партії і фракції, щоб забрати можливість в НАЗК перевіряти партійні фінанси. А знаєте чому? Тому що були питання до того, куди витрачаються фінанси керівництвом нашої партії, куди йде державне фінансування в понад 70 мільйонів щороку. Ми обіцяли своїм виборцям боротися за справедливість та не допускати перетину червоних ліній. Сьогодні ж ці червоні лінії були перейдені керівництвом нашої партії та фракції. Вони діють у власних інтересах, а не інтересах виборців і партійців. Ми, як депутати, які відповідальні перед своїми виборцями, не боїмося про це говорити. На жаль, керівництво партії та фракції пов'язло в кулуарних договорняках. Ми не будемо ховати очі і відмовчуватися, поки наші колеги займаються дерибанами і договорняками. Робити так, як всі звикли у політиці і дуже часто в стінах парламенту. Ми не будемо ховати соромно очі, поки вони займаються договорняками і дерибанами. Ми відповідальні перед виборцями і будемо говорити про це відверто і боротися з цим. Вчора керівництво партії і фракції показало своє реальне обличчя. Вони голосували за русифікацію замість захисту української мови і української культури. Саме тому ми, половина фракції «Голосу», висловлюємо недовіру керівнику фракції Ярославу Желізняку, який порушує закон та положення про фракцію і вже понад 3 місяці не скликає засідання фракції, навіть на вимогу більшості народних депутатів у фракції. Уявіть собі, що голова вашого комітету чи фракції відмовляється просто її збирати вже понад 3 місяці. Ми ініціюємо виключення Кіри Рудик, яка прогулює 60% засідань. Ми обіцяли це виборцям. Якщо будуть прогулювати 50%, виключення.